Комунальники Ірпеня відзначають професійне свято. На честь працівників комунального господарства і побутового обслуговування у місті відбувся урочистий захід. Я скажу чесно, що я пишаюсь нашими комунальними підприємствами. Ви в нас найкращі. Ви ті люди, які роблять наше місто чистим. Якщо є у нас аварія, ми максимально за сутки її ліквідовуємо. Це касається водоканалу та теплоенергопостач. Є шалена довіра муніципальної варти від населення. Я вам дуже-дуже дякую. За останні кілька років житлово-комунальна сфера в Ірпені зазнала суттєвих змін. Скорочено кількість адміністративних працівників, збільшено штат виробничих відділів, придбано новий фірмовий одяг і 60 одиниць нової техніки. Цей період став рекордним за кількістю робіт із розвитку та удосконалення систем води і теплопостачання, за оновлення міських дворів і житлового фонду. Оскільки житловий фонд досить застарілий, достався нам спадок, тому, напевне, найбільше нарікань саме по ньому. Але з огляду на те, що Ірпінська міська рада приділяє увагу і нашому підприємству, і в цілому житловому фонду, нам за останні роки вдалося багато чого зробити, поправити, капітально відремонтувати покрівлі, ліфти, прибудинкові території, під'їзди. Зараз іде програма по заміні вікон в будинках, це програма енергозбереження. Робота комунальників в Ірпені стала шанованою. Керівники підприємств і міста всіляко заохочують співробітників. Проте проблема з кадрами є. В общем, ми довольні тим, що місто допомагає в приобретенні техніки. Потому что работаем в этой сфере давно уже, и те изменения, которые произошли за последнее время, они ощутимы. Без техники сейчас работать нереально, потому что если нет техники, все ложится на руки людей, которых, к сожалению, не хватает. На сцені ж у святковий день за традицією говорили тільки про хороше. Ділилися планами, а їх багато. Дякували за сумлінну працю і приймали подарунки. Настрою додавав заслужений артист України Іван Пилипець.